Stop the screen. Stop the screen, guys. Что это вообще? Не алло. Привітика. Сейчас підключу щось. Бо я була заплатена. Потім розплилася. І не мішало б розчішатися трошки. Привітика, як твої справи, розкажи. Тапом по екранчику стукаєм. Tap to screen, guys, tap to screen. Бачите, розчесалася вже на людину стала похожа. Бачу ефірчиків на каналі. Да, поділилася тільки що. Ти прям зразу і зайшов. Я добре, це супер. Їду в Львів. Ого. А чо в Львів? Що ти там робити будеш? По екранчику. Можна тобі фото скинути? Фото чого скинути? Кого? А, я думала відпочивати, гуляти, знаєш. Оця вся історія. А вона ні, так? Да? Не фартануло, не повезло, так? Да? Ротапаємо, стукаємо. Tap to screen, guys, tap to screen. Тапаємо. Фоломи. Привіт, як своє фото. Нафіг мені твоє фото? Поясни, будь ласочка. Ні, відпочивати ніколи. Зрозуміло. Ну ні, а що, вас там взагалі не випускають? Не випускають, блін, не відпускають взагалі. Моє море. Народ, тапаємо, стукаємо. Tap to screen, guys, tap to screen. Думала, що стихну. Я тобі написала, бачу. Нічого буває, відпускають, але мені скоро їде на бойову. Обережно там. Обережно. Так. Телефон не хоче стояти. А я не знаю, я хочу вийти на вулицю, а на вулиці типа в кого, ну, взагалі в кого як. У мене час на вулиці десь 40. Плюс-мінус. Що там у вас? Тому що вчора було холодно. Вчора треба було одягати штани, куртку, вчора було холодно. Градусів, може, 17 було, 16, десь так. Сьогодні 40, типа. Із крайності в крайності. Дякую. Привіт, яка квіточка. Привіт, такий народ. Тапаємо по екранчику, стукаємо. Tap to screen, guys, tap to screen. Стукаємо. Бачу, що ти пишеш. Тебе бачу. Моє море. Это... Пліз, а що пліз? О, Боже мой, як це поняти цих англічанів? Непонятно, понімаєте? Thank you so much! Народ, тапаємо по екранчику, стукаємо. Tap to screen, guys, tap to screen.
Так мені тепер сподобався цей топ, коротше, взагалі це мій тепер самий улюблений. Такий ще голубий, коротше, не голубий, ну так, голубий такий. Ніжно-голубий ще взяла. Він дуже подобається, коротше, і цей. Так що так, да-да.